Проходимо далі. Battlefield 2. Рухаємося вперед. В якихось джунглях. А, зі зброєю не тільки пістолет, я помню. Питань нема. Так, трошки збавлю звук. Аудіо. Отак хай буде. Все, рухаємося далі. З одним пістолетом. Якийсь хардкор, походу, має бути. Тут щось є? Ага. Нічого, одні дрова тут є. Так, сюди мені треба було добратися. Так, мітка показує кудись наліво. О! О-о-о, то що мені треба. Давай візьмемо це, і що я тоді мав? Снайперську гвинтівку. Давай візьмемо це. Все. Топчик. Топчик. Так, рухаємося далі. Кат-сцена якась. Мама, о. Бери на прицел. А мене тут... піхоту. Минута, може менше. Мене тут вже чекають мої кінти. Один, що точніше. Що залишилось тільки ми? А де решта? Бльо. Ладно, за роботу. Що сталося з цим, з групою Браво 2? Блін. За роботу, а що я маю... Противник зліва від дороги, через ліс! Блін, це я щось не... Блін, мужика гранатою знесло. Блін, може не варто було брати цей снайпер? Гранату кидає, падло. Піхота, справа на дорозі! Поїхали! Щось мені дуже больно тут. Так, є, по-моєму. Бля, хто то так нашиває? На тобі. Нашивають хтось дуже. То що робити? Кажи, блін, ти тут за главного. Та узкі це, блін, раково похлинутого світу. Вони всіх підкупили. Тримайся, дружище, ми тут з тобою двоє. Так, є. Ті узкі, вони всіх скупили. На. О, чёрт, я сама знаю! Твою мать, попробую перебежать в другой, прикройте! Не, хтось так нашиває, просто неможливо. Неможливо. Куди ти там біжиш, Вася? О, диви, диви. На, блін. Ні, ну хтось просто закидує. На, блін. Я не бачу. О-о-о-о. Не
не знаю, не попав. Яблочко! Всегда знал, что стрелять ты умеешь. Ну да, стрелять я умею. Воздух! Тут, як то кажуть, базару на. Тихо, де? А що робити тут? Є якісь джавеліни? Що я маю зробити? Я не розумію. Що я тут маю? Против того... Ну та проти танка я не знаю, що я тут маю зробити. Джавелінів нема. Хіба що бігти... Попробуй. Та він тупо валить, диви. Прориватися хіба що сюди. Ні, та то не варіант. Це не варіант, я не знаю, що я тут маю зробити. В яблочко! Всегда знал, что стрелять ты умеешь. Воздух! А, тут там меню. На умання тупо стріляю. Зараз попробую взяти цей. Оцю ж... Блять! Прибігли тут, а дивися. Не знаю, попадаю, не попадаю. Треба якось винести з цього. Мужика мого валить. Є, попав один раз. Другий раз попав. Не знаю, скільки треба разів попасти. Третій раз попав. Знищив? Знищив. Ху, хорош. Так, міняємо зразу на снайперку. Все. Так, готово. Ну давай, рухаємося. Посмотрим, куда он. Браво 2, это Браво 2, как слышно? Сержант? Сержант! Суитвотер на связи! Я с Марло, повторяю. Мы в порядке! Браво 2, это Браво 2, как слышно? Сержант! Сука! Ну почему, блин, когда начинается форменная вешалка, отряд все время разделяется? Черт, не прет нам конкретно. Да нам точно сегодня не везет. Может, стоит следить за колесом кармы? Ну ты понял, Марл. Пошли. Рухаемся далее. Мы с тобой, дружище, двое лишилися. Так, з двох зняв на реакцію просто. Просто на реакції зняв. Ясно, тут далі буде. Пісок в очі, нічого не видно. Так, а можна вийти звідси? Так, патриків я б забрав трошки. Де мій дружище? Він щось відстає, мій напарник. Так-с. Куда тут? Сюда, напевно. Let's go, let's go. Так, катсцена. Катсцена. Где контейнер? Он у нас. А вот пилота взяли в плен, и без него мы не уйдем. Браво 2. Либо связь плохая, либо вы идиоты.
Нам нужен состав, а за пилота пошлем отряд. Состав? Откуда вы знаете, что это состав? Вы говорили, что понятия не имеете, что на корабле. Браво 2, вынесите его. Короче, нас как завжди киданули. Привіт, гост ТТК ФТ, якщо правильно прочитав, привіт. Що будемо робити? Киданули нас, киданули Браво 2. Договорите уже, ядрен батон. Ну, блин, вы как хотите. А я думаю, пора сгонять за нашим конченым пилотом-либералом, которого я зову другом. Хеггард, я впервые с тобой согласен. Давайте, пацаны, треба виручати нашого пилота. Кто тут командосы? Мы тут командосы. Знаешь, куда они дели Флина? Не совсем. Куда-то туда. Короче, вытащим его. Та я вже можу стріляти. А, ну тут спеціально так роблять, щоб нічого не було видно. Паскуди. А чого ми стоїмо? Чи то я маю, як завжди, перший бігти? Ну окей, давайте я побіжу. Ой-ой-ой. Я не попав? Ой. Зараз по мені будуть з РПГ зі всього валити, душманиці. Тихо. Ні, то. Це жорстко. Це жорстко, треба інакшу стратегію вибирати. Знаєш, куди вони діли Фліна? Не совсем. Куда-то туда. Короче, вытащим его. А тут є теж кудись хід? А, і сюди можна вбити. Якось. А, вони йдуть за мною. Окей, ну все, все. Ой, блін, ясно. Диви, тут вже командоси підбігли. А, вон ще одна світловація. А який, блін, розтяжка, блін. Йопте. Ну, я ж знав, що тут розтяжка, а вони чомусь не дергаються на моїх напарників, так. Ой, щось мені це все. Є, одного зняв. Тихо, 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 тихо. На, одного ще зняв. Є, ще одного зняв. Вон, ракета полетіла. Де він стоїть? Десь тут аж був. Паскуда. Є, ще одного зняв. Хто-то... Там десь хер був на цьому, на вишці. Є, зняв. Мужики, зараз я, блін, розберуся тут. А вон, бачу. Не попав? Ні, так попав? Як не попав? А вон, бачу, полетіла ракета. Є. Є, ще по одному. Оце я не розумію, як я не попав. Диви, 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 тихо, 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 щось мені заріпи. Я... Ну це, блін, не смішно. Це, блін, не смішно. Знаєш, куди вони діли Флін? Та ясно, все треба спочатку, короче. Куда-то туда. Короче, витащим його. Короче, починаємо ту операцію, блін. Не попав. Як, не знаю. Диви, ховається. Ховається, падлюка. Є. Yeah.
Звідки так ті РПГшники стріляють? Є. Треба дуже, дуже цинкувати і уважним бути, бо тут, блін, жорстко. Є, зняли. Є. Звідки звітом полетіли? А, то то наш пілот сидить. Є. Все. Дякую за лайки, друзі, дякую. Холодний огонь! Так, то я думаю, можна вже підпушити трошки. Не бачу я нікого, де? А вон, походу, наш пілот. А вон там хер бачу. Є. Чорт, ракета! Все противника! Наступальна граната, на! Так, погнали, мужики, штурмуємо, блін. Ти що, заснув? Заснув. Не втикай, братан. А це хто? Дякую за підписку, дякую. Дякую за підтримку. Ти хто, наш? Так, звільняємо на полонених. Ще хтось. Диви-диви. Ой, блядь. Мужик, тебе можна звільнити? Диви. Дякую ще за підписку, друзі, дякую. Хорош. Блін, а мужика вбило. Блін, шкода. Тихо, щось мені зовсім погано, блядь. Щось мені зовсім аж в очах потемніло. Блядь, а що ж вони так... Дуже щось мені, я просів. Зараза, блін. Ага. Коротше, я знаю, я пам'ятаю, як його викурювати треба. Фу-ху-ху. Да, так не хочу викурювати я. Зараз відхилюся трохи. Успокойся ти там, дружище. От і все. Зайняли точку. Браво 2. Але щось я не бачу нашого пілота тут. Дякую за подарунки, дякую. Так, ну нам і показує мітка рухатись далі треба. Тут ще якісь солдати. Блядь. От. А, можна сюди зайти, ні? Ой-ой-ой, тихо, диви. Там десь хер забіг. Так, пригаємо як заєць. Займаємо точку. Кого там з РПГ хочеш стріляти? Ой-ой-ой-ой-ой, щось мені... Ні, ну це взагалі. Дякую, я завжди мітко стріляв. Точніше, влучно.
все, я вже того кулеметника зняв, тут нема що. Так, мужики, давайте звільняємо солдатів. Давайте, пацани. Нема що тут висіти. Спасибо, мужик! Спасибо, що прикрив жопу, парень! На тобі, блін. Так, рухаємося. Амігос. Амігос мучачос. Позиція наша. Сектор фіт. От так от має бути. Так, нам показує ще кудись далі. То куди? Щось я не цей по карті не бачу. Сюди кудись чи що? А, о, бачу. Так, перезаряжусь. Падла, диви. Яка тут криса сиділа. Ще й на мене напали. Я думав, ти пацифіст. В своє время даже Будді пришлось кое-кому жопу надрати. Ой, ништяк. Молодцы, четко работаете, парни. О, получи. Ух ты. Это... Это просто чума, братан. От них рак, кстати, бывает. Я не знаю, как вы собираетесь свалить отсюда. Там где-то внизу база была. С вертушками. Много вертушек, так что... Ладно, понял. Погнали. Ну, ясно. Нам треба якусь цей геликоптер вкрасти. Смотри, квадроциклы, слава богу. Ух ты шо. Умеешь водить? Я не знал. Но лучше бы база вертушек рядом. На квадриках я ещё тут не катался. Выиграем. Чуть не вылетим нахер. Базар впереді. Дивися, я тебе ще зараз обшиву. Кулебай. От пес. Я точно обогнав! Сик. Ну це фейл. Смотри, квадроцикли, слава богу. Це епічний фейл. Конечно. Ну лучше би... База вертушек прятала. Тупо мене скинули з моста. Що я вас обживу? Надіюсь, тут місія не треба мені обігнати всіх, хто би був взагалі тут. А вот и база. Чего надо пробиться к площадке. Тебя научить, Свитц? Вперед. Потому что я тебя превосхожу по всем статьям. Я думал, мы тихонько будем пробиваться, ну раз мы так с шумом, то с шумом. Кто
Тихо, тихо. Граната. Ще одну кину, десь на всякий пожарний. Ой-ой-ой, там кулемет, блін. А, там все, я вже того загасив. Все, штурмуємо, мужики. Не стоїмо, не втикаємо, штурмуємо. За бронетехніку. Блядь. Прилетіло так прилетіло. Ах ти падло. Хедшот машин. Вамос, вамос. Вамос, амігос. Той вообще с пистолетом тупо голый бежит. Блять. Тихо, тихо. Нет, а то не варик. Ой, блин. Да за шо? А вот и база. Чему это? Надо проверить. Потому что я тебя превосхожу по всем статьям. За деревенщину. Блять, бронетехніка. Блін, не бачу через ти. А, вони собі взагалі сюди побігли. Ясно, я поняв. Блять, так куди ж я впав? На. А вот и база. Надо пробиться к площадкам. Блін, полі... якийсь такий прикол дурний, по тому, що лізе вона не працює. Все, я погнав мені штурмувати. Та йоп тебе за ногу. Тут взірвався міст. Мда. Не весело. А вот и база. Чему это надо пробиться к площадкам. Потому что я тебя превосхожу. Так, лучше сюда побежу. За деревенщину. Ракета! Вот дерьмо! Так там на вышке мудак сидит. Все, я мушу всех снимать. Є. Бля, оцей вітер. Мужики, машина розвідки. Я 1.6 грав. Ви хочете, щоб я, блін. Вчасно пригнувся. Сидить же ж там. Є. Давайте помаленьку просуваємося. Так-так-так, ховаємося. Дякую за підписку. Бачу хто, правда, але дякую за підписку. Тьфу, він там просто масла. Нормально тобі тут з пістолетом стоїться? Я його не бачу через цей від. Не буду з підствольника відстрілюватися, що робити? Попробую якось підійти. Машину підірву. Ну.
Все чи не все? Зірвалося вночі? По-моєму, все. Хорош. Так, патрончики би роздобути. Це не патрончики. А, отут є. Такс. Ну, нам туди і направо. Що, тут не можна пройти? Блять, ладно. Ладно. Що за центр? А тут можна пройти? Тут не можна пройти. Ясно, тут. Хто-небудь на вертушку і рознеси їх! Диви, та я просто командос в цій грі. Просто соло тут. Ті узкі вже замахали, блін. Всюди вони і в Чилі навіть приїхали, блін. Ой-ой, щось мені взагалі херово. А, мужики наші розвалили, хорош. Хоч тут підстрахували. Так, я понял, нам сюди. Попав один раз? А чо? А хер там. Її треба було збити чи ні? Ладно, то вже пофіг. То вже пофіг. Амігус. Там противник ще є. Який борт? Сідаємо. О, все, я за кулемет. Летіли, летим! Поїхали! Боєр виходив на зверх. Он 80 км. Ти їх хвоста. Слышишь? Так. А чо ж там з РПГшками? Блін, турель вона не повертається взагалі. Ти розворачуєшся? Да-да! Пытаюсь снизиться! Так, розворачуєшся! Давай ко второму пулемету, Марлоу, бери тот флаг! Если так и дальше пойдет, мы готовы! Может, один, блін! Попробую вытащить нас по-другому! Пальни гребаную вертушку! Ух, хорош. Стройте! Колонна на горній дорозі! Справа! Головна цель! Освітіть її! Люблю такі місії. Епічні. Хто стріляє? Люблю такі місії. Поворачиваємо! Готово! Видвигаємося!
скільки тут тих РПГшників, це жесть. Тихо, успокойся там. Стрілок дивися. Стрілок там один випрыгнув. Все чи не все? Все, нас збили, бля. Капець. Я думав, що... Так я ж по пілоту стріляю. Скільки там по тому пілоту попадати? Хорош. Ще хтось є? Я не маю як його достати, алло. Та все, йому в гайка. Папа. Не вчиться, пуський. Все чи не все? Зустріться з Егуайром. Ну, давайте зустрінемось. Вот ваша хрень. А теперь объясните, в чем дело. Это вы объясните. Ах ты, падло продажне. Яке ж продажне падло. Підставили нас. Мой друг весьма упорный человек, видите ли. Годами он был моим соперником в гонке за оружием, но... Эти времена прошли. Почему? Что одне говно с прапором говна на светре, что другое говно. Кто обманул? Кто обманул? Да. А какая разница? А потому что я тоже пробил твою биографию. Ничего особенного. А потом вдруг тебя перекосило, когда ты услышал имя Томас Уайт. У него был сын Джеймс, примерно твоего возраста. Либо я конкретно ошибся. Либо твой отец, спецназовец Томас Уайт. И когда ты узнал, что его убило командование, ты психанул. Правительство обмануло тебя, верно? Я все простил. Тупо зрадники. Но лишь до тех пор, пока не понял, что они знали об оружии. Вот почему эта страна должна быть уничтожена. Зрадники подлюки. Совсем спятил нахер уничтожить столько людей чисто из мести. Я не смогу. Зато он сможет. Привіт, Маріоночка. Поддерживаю. Привіт, привіт. О, це наш кінтюрік. Призрак на связи. Кажись, переговоры успехом не увенчались, а? Я понял, привіт. Ладно, главное, карма в порядке. Так что можем двигать, спасать мир! Кстати, Хэггер, спасибо за сигаретки, братишка! Блядь, падло с РПГшкою. Блин... Шкода пилота. Блин, он хороший мужик, дякую, дякую. Такого хорошего мужика завалили, узкі. Ну ничего, я тих узких достану, блин. Я тих узких достану. Кого мужика завалили, блін. І ми тут в джунглях лишились самі. Ну. Що тепер, сержант? Ми, блін, самі же і вручили їм в погані руки це оружие. Дякую за лайки. Зміна планів. Русські тепер движуться к порту. Ну, ми достанемо тих.
узких. За пілота помстимося. Свитвотер, что они говорят? Что-то про порт. Не уверен. Вроде как Кириленко направляется к порту. Что за, мать его, сраный порт? Где мы, черт возьми? Так, думаю, я знаю, где. Что это была за хрень? Это что за хрень была? Не знаю, но он мне не нравится. Противник! На 12 часов! Ой, сейчас я трохи психанул. Так, я трохи психанул. Треба того мудака на кулеметі винести першого. Ой-ой-ой. Противник, на 12 часов! Штурмуй. Винесіть ви того петушка. Мужики, ви мене щось розчаровуєте. Рухаємося, рухаємося. Треба, блін, цей. Не втикайте. А, ще один. Тихо, тихо, ні. Так, так, спішити це, блін. Тобі дмар, падло. Так. Ні-ні-ні-ні, та слухай, тут щось мене так накривають плотним вогнем. Тими двома хронами розібралися. Що у нас далі? Ракета! Блять. Іди сюди. Блять. Підірвали ту паскуду. Співеньку курікає. Диви, тупо накривають, не дають вийти. На, блин. Поламаю всі будинки тут. РПГшник, блядь. Я не бачу через це. Ну, реалізм, звісно, жорсткий. Жорсткий тут. Реалізм жорсткий, оці от всі вітри і тому подібне. Ну, картинка непогана. Та я тут один... Охо-хо. Диви, той з РПГшкою піднімається.
Ну, блін. Тут нема де патронами розжитися, ні? Пише, що ніби є патрони, а десь я не бачу, де ті патрони є. Сліпий якийсь, коротше, не бачу. Ладно. Куди нам далі? Вниз, походу. Походу вниз. Шварк, ну так добре по ньому. Что за? Они убегают! Да, давайте бегите! Нет, это хреново! Это неправильно! Слышишь? Миномёты! В укрытие! С холма осадят! Пшёл, пшёл, пшёл! Один вариант! Долина впереди! Пошли! Готов? Рухаемся! Пряме попадання просто. Просто пряме попадання. Я так бачу, треба за... Куда идти, блин? Куда идти, алло, сюда? Ломаем ту фигню. Все, мужики, давайте. Я вже трьох зняв. Трьох зняв, мужики, поки ви спите, давайте, помагайте щось. Просто трьох поклав сам. Let's go, boys. Не дострілює. Є, вроді би зняв. Тут ще десь падло сидить. Щось мені зовсім зле. Граната. Як плотно накривають паскуди. Давайте, мужики, давайте пушим. Пушим, пушим, пушим. Оце тут жестяк відбувається. Та, ще й вертушки, бо десант буде, да? А що, не можна збити?
Ні, не можна. Ну це тупо. А вам гранатку, ні? Да, це тут заміс просто. Оце тут заміс. Все! Ні хрена не видим, видиш, і вони не видять. Давай дойдем дорогу, не хочеться, щоб нас поймали. Мужики, рухи. Ой-ой-ой. Через автобус там можна пройти. Вон дыра, как... Не, ну це просто не повезло. Це просто не повезло. Розписали мене. Вертушки на подлёте. Так, тут треба чекати. Тут краще почекати. Просто пробивають. Просто нереально пробивають. Кабінет. Так, ну я вже знаю, що... Ні хрена не видим, і вони не видять. Давай найдем дорогу, не хочеться, щоб нас поймали. Блядь, диви, тупо ви... Блін. Яка ж запара тут. Вертушки на подлёте. Вертушки десантируются. Так, почекаємо своїх дружбанів. Дякую. Хоча я тут тупо стояв і ні по кому не стріляв. Через автобус там можна пройти. Давайте я ліпше почекаю кінтів своїх. Давайте, мужики, йдіть перші, я за вами. А, вони не хочуть йти, тобто я маю йти. Я поняв. Ну, як я то маю пройти? Просто не розумію, як я то маю пройти. Просто не розумію. Чітко розписав їх. Давай найдем дорогу, не хочется, чтобы нас...
це було, треба було зразу так зробити. Це було, треба зразу було так зробити. Хоч би тут якийсь чекпоінт був. А то зараз знову, походу, треба буде проходити. Ну так, звісно, я поняв. Знов треба перепроходити. Ну окей. Ну все, да? Тільки троє. Все! Ні хрена не видим! Ти не видиш, і вони не видять. Давай найдем дорогу, не хочеться, щоб нас поймали. Через особу там можна пройти. Я потерял его! Кто-нибудь его гранату, ні? Враг, 25 метрів! Держись! Этой стороны! Не на позиции! Граната! Гранату, закидывай! Наступальник! Е, зачистил. Та умреш ти, паскуда. Нарешті сохранення пішло. Так, рухаємося. Машина далі. Машина їде? Да, вижу грузовик. Какого чорта він сюди їде? По мені стрілок! Нельзя отступати! Ліді його швидко! Да, це буде прикольно. Я зможу назад тут вилізти? Хер там правда. Правда. Ну, але в принципі тут тільки мені треба йти. Машина їде? Да, вижу грузовик. Какого чорта він сюди їде? По мені стрілок! Нельзя отступати! Зробіть його швидко! Вот опять! Что это за чертов звук? Не знаю. Да я но сам... мне не нравится. Сам не знаю, что это за... Всем подразделениям говорит Томагав. Мы готовы добить их. Всем быть наготове. О боже, наконец-то подкрепление. Алле, мать ее, Луя! Что тут відбувається взагалі в тому місті? Просто місто горить. Це що, Сан-Франциско якесь? Все туда бегут. Стоп, а почему самолет светится? О, нет, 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 нет! Ложись! Что это за вакханалия взагалі відбувається? То что, война ядерная, что? Жесть. Просто жесть якась. Суец. Я здох. Та ні, ти ще живий мужик. Походу, це був пробний залп. Видимо, скалярна пушка на самоліті. Ні. Я не хочу. Ну, я типа тоже. Я з Хегардом скорее соглашусь. Що з тобою таке, блін? Престон. Это уже выше нас. Лучше свалить. Свалить? Куда? Домой? Дома скоро не будет. Ничего не останется. И то правда. Суитвотер, я в шоке. Выходит, тебе все-таки не место в спецназе. Как запахло жареным, сразу хвост поджал. Сержант, вижу, активности нет. Понятно.
ладно. Сам пойду, мать вашу. Нет, Престон, не пойдешь. А вы двое. Слушайте Марлоу и слушайте как следует. Все, пошли. Суиц, это же реально интересная тема. Чего, не хочешь узнать, как все кончится? Спасибо, уже нет. Хэг, ну ты че? Если уйдешь, больше не будет вкусных стейков. Ага. И патронов к стволам в любом супермаркете. Нельзя будет палить по пешеходам с крыльца. И коркой хлебососа у тебя. Ни тебе супербоула по воскресеньям, ни девочек из группы поддержки ковбоев Даллас. Все, задрали вы. А ну с дороги! Я иду спасать черлидера. Тихо. Так. Ага. А далі ми вже прийдемо наступного разу.